презентую вашій увазі конопляні іграшки, мотанки. Оскільки сьогодні 12-та неділя Мокоші, п'ятниця 12, то в цей день робили ось такі ляночки, завдяки якій можна було відмотати долю або запрограмувати її на новий виток в своєму житті і побажати собі найкращого, що тільки є в цьому світі. Що в асортименті є вашому? В асортименті у нас не тільки конопляні ось такі лялечки, так само є і конопляні янголи, так само у нас представлені іграшки з вати, це теж старовинна технологія виготовлення. Представтесь, будь ласка. Флоря Кінеса Володимира, мастер етнограф. Дякую.